щоб світ був разом з Україною. Це завдання дипломатії на шляху до перемоги. З таким меседжем президент Володимир Зеленський звернувся до понад сотні послів на нараді з керівниками закордонних дипломатичних установ країни і закликав активізувати свою діяльність. Зараз спеціальний момент, коли потрібно саме таке спілкування, саме такий формат. За місяць в країнах-партнерах почнеться новий політичний сезон. І нам з вами вдалося зробити так, що минулі політичні сезони у світі стали проукраїнськими. Причому вони стали в усіх державах, чия підтримка життєво важлива для України, для українців. І зараз, за серпень, ми маємо підготуватись до нового політичного сезону у світі, щоб і цей сезон, дуже важливий сезон, теж став проукраїнським. Усі кроки та рішення повинні бути жовто-блакитними і посилювати націю, зауважив президент. А посли якраз і мають захищати державницьку політику, яку чують у світі. Тому їхнє завдання – максимально привернути увагу до України. Держава має бути на перших шпальтах, адже це все елементи підтримки. І навів 5 головних орієнтирів у дипломатичній місії, поставив конкретні завдання та розставив пріоритети у рамках кожного. Формула миру. Перший – зброя та санкції. Другий – інтеграція України з Євросоюзом і НАТО. Безпекові гарантії та політика сусідства. Третій – орієнтир. Четвертий – економіка та відновлення, трансформація. П'ятий – наші люди. Як в Україні, так і за кордоном, в країнах вашої роботи. Маємо хороші результати, але можемо більше. Тому треба діяти, зауважила перша леді України Олена Зеленська у своєму зверненні до дипломатичного корпусу. Щоб Україну слухали і чули, щоб... І дуже, чесно кажучи, відчуваю завжди, що ми працюємо командою. Коли бачу людей з українськими прапорами в Європі, в Сполучених Штатах, в Азії, коли зустрічаюся з українськими громадами, відвідую українські осередки, завжди бачу в цьому ваші зусилля і вашу працю. Олена Зеленська перейшла до основних цілей у діяльності представників дипломатії. Так триває підготовка до 3-го саміту леді та джентльменів, присвячений ментальному здоров'ю, який набуває актуальності через постійну тривогу у людей. Стреси, пандемії, війна, катаклізми. Тому потребуємо ментального відновлення. І тут потрібна підтримка світової спільноти у організації співпраці із закладами. Сьогодні Україна стала прикладом багато в чому. На перше, звісно, у захисті людяності та демократії. Але ми можемо стати і прикладом відновлення. В першу чергу ментального відновлення. Тому що лише життєстійке суспільство має майбутнє взагалі. Також потрібне сприяння послів у таких напрямках, як допомога дітям, підтримка прийомних родин, а також закладі освіти, зокрема у облаштуванні укриттів, адже третина школярів навчається офлайн, а ще гаджети та інше обладнання для онлайн-навчання. Крім того, йшлося про відновлення українських лікарень, про силу культурної дипломатії на шляху до лагідної українізації. Тому стоїть завдання активізувати ці процеси, резюмує Олена Зеленська. Попереду насичена осінь, амбітні цілі, проєкти, зустрічі – все важливо. Дипломатія наближає перемогу України.